Ганьба малоросам та державним зрадникам! Вітаю, друзі, всіх з Днем Гідності і Свободи. Сьогодні, як і всі ці часи після Майдану, в цей день ми збираємося з побратимами Майдану, з ветеранами АТО, з волонтерами, з активістами Майдану, з киянами і проводимо цей день разом. В нас і хода, і молебень, яку ми проводимо біля Христа на алеї Героїв Небесної Сотні, це біля каплички. Сьогодні о 10-й годині, тобто з самого ранку, все було перекрито. Не пускали людей, не пускали автомобілі, люди там ходили в обхід і так далі. Бо Зелена Шобла вирішила приїхати на алею Героїв Небесної Сотні. Скажу так, в тому році Зелений приїжджав о 8-й годині, коли нікого не було. В цьому вирішив приїхати в 10-й. У мене склалося відчуття, що він хотів почути голос народу. Ну, хотів – лови. Ганьба малоросам та державним зрадникам! Ганьба! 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 Друзі, для нас це місце, цей день – це дійсно символ свободи та гідності. Що цей день для Зеленського, ми добре розуміємо. Цей піскаграй з ебонітовими паличками, з булінгом, з стьобом, з майданівців, з Майдану – це і є його відношення до Майдану та до майданівців. Це його відношення до українців. Ще півроку тому, на День Незалежності, ми дуже добре пам'ятаємо цей совок, який ставився на алеї Героїв Небесної Сотні, який ми зносили, хто пропустив посилання, дам в описі. Цей совок повністю перекрив навіть портрети Героїв Небесної Сотні. Тобто в День Незалежності за планом зелених оцих малоросців портрети героїв бачити ніхто не повинен був. Оцей совкові оці будиночки, які вони там ставили, вони їх перекривали. От тому я вважаю, що ці всі двіжі Зеленського це просто треба бути ближче до народу, треба бути таким гарним, бо з рейтингами повна дупа. Зеля, це тобі не допоможе. І кожного разу, коли, друзі, ви будете бачити його в своїх містах, на заходах і так далі, зустрічайте його так само, як і зробив сьогодні я. Воно повинно вже давно сидіти за ґратами. За державну зраду. Тюрма по ньому плаче. Тому саме так його і зустрічайте. Більш того скажу, аби ми знали, що о 10-й годині він буде там, ми навіть не знали цього. Ми їхали на 9-ту годину і годину цілу чекали, поки воно приїде і звали звідти, то ми б, я думаю, що і заготували б тухлі яйця. Тому зустрічайте Зеленого саме так. Ганьба малоросам та державним зрадникам! Ганьба! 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 Ганьба державним зрадникам та малоросам! Воно повинно знати, що куля Майдану настигне усіх зрадників та ворогів України. Воно повинно відчувати, що буцегарня вже дуже рядом. Це лише питання часу. Всім пока!